У той час, як китайський недух набирає обертів, українські чиновники вирішили підтримати кіно. 100 мільйонів гривень з ковідного фонду виділили на патріотичні серіали. Запевняють, планували це зробити ще влітку. 100 мільйонів гривень на кіно. Тим часом у лікарнях не вистачає кисню для пацієнтів. Чи доцільно в умовах пандемії виділяти такі гроші на виробництво серіалів? Дивіться далі у сюжеті. 8312 хворих на ковід і 173 померлих в Україні – нові антирекорди. Це дані за 29 жовтня. За весь час пандемії в Україні виявили 378729 осіб із коронавірусом. 7041 особа померла від ускладнень. Пандемія не йде на спад. Навпаки, епідеміологи прогнозують, що до піку захворюваності на коронавірус ще далеко. В подальшому кількість хворих буде збільшувати. Збільшуватись ми вже бачимо, що кількість звернень до медичних установ збільшується, ну, побачимо. І більше кількість більше хворих, які потребують госпіталізації, збільшується. Тому прогноз несприятливий. Кількість хворих буде збільшуватися. Здавалося б, що має робити влада у такій ситуації? У європейських країнах всі зусилля, пропаганда і кошти направляли і продовжують вкладати у зміцнення системи охорони здоров'я. Натомість в Україні фонд для боротьби з коронавірусом продовжують розпилювати. Для прикладу, ось офіційна сторінка Міністерства фінансів України. Станом на 27 жовтня з фонду боротьби з COVID-19 уже витрачено понад половину коштів 66 офіційно виділених мільярдів гривень. Ось основні статті витрат. На сферу охорони здоров'я використано 5,8 мільярда гривень. У сфері соціального захисту використано 9,3 мільярда гривень. На забезпечення правопорядку використано 2,4 мільярда гривень. На будівництво і ремонт доріг використано 16,3 мільярда гривень. Тобто на будівництво і ремонт доріг використали фактично в 3 рази більше коштів, ніж на профільну сферу охорони здоров'я. А для однієї з найнагальніших на сьогодні потреб для забезпечення лікарень киснем спрямовано всього 571 мільйон гривень. Це при тому, що у багатьох лікарнях великі проблеми саме з забезпеченням і подачею кисню. Для прикладу, у Вараші місцевий медзаклад – єдиний у місті атомників, який приймає ковідних хворих. Ситуація з забезпеченням кисню тут катастрофічна. У нас просто немає рампи, яка би подавала кисень в більших потоках іменно до інфекційного відділення. Там всього 2 балони. Цих 2 балони вистачає на годину. Якщо там 4-5 пацієнтів, це година. Кисень дійсно, він нам обходиться золотий, бо транспорт, підключення, у нас люди ночують по сутками, щоб підключати ці балони. Ну це неможливо так працювати. Кисню для пацієнтів немає, зате буде кіно. Вчора чиновники в уряді вирішили з фонду для боротьби з COVID-19 дозволити використати 100 мільйонів гривень для виробництва патріотичних серіалів. Міністр культури Олександр Ткаченко переконує, ці кошти були заплановані ще з літа. На його думку, це спрощує телевізійникам роботу над проектами за рахунок державного фінансування. Робота потрібна усім, а дуже складний час для кіноіндустрії нікуди не минув. Особливо для людей, які працюють у сфері і через довготривалу відсутність системних зйомок просто живуть у стані простою. Потрібно продовжувати розвивати український телевізійний продукт, залучаючи до цього талановитих митців з українськими акторами та проукраїнські наративи. Тримаємо це у фокусі, бо популяризація ринку вітчизняного контенту особливо важлива для безпеки в інформаційному просторі. Підтримувати українську культуру та кіно, звичайно, важливо. Проте чи доцільно в це в час пандемії, ми запитали у пересічних рівнян. Я думаю, що добре, коли виділяють кошти на розвиток серіалів патріотичних, але, мабуть, має бути спеціальний фонд, а не ковідний. Гроші, які мають бути на це виділені, значить, вони на це. А на інші напрямки їх розцінювати не потрібно. Не потрібно. Якщо ти виділив гроші на лікарні, значить на лікарні. Забирати – це святе. Забирати їх на школи чи на інші. Школи теж потрібні, але коли є лікування і люди вмирають по 5-7 тисяч за місяць, то це ні. Я думаю, що з цього фонду серіалу фінансувати не можна. Я думаю, що якщо є необхідність знімати патріотичні серіали, то для цього має бути створений інший фонд. Є Міністерство культури у нас, так? Є Міністерство культури. От хай там які створюють фонд для серіалів. Ну навіщо? Ну краще б щось зробили для людей. Наприклад, ці тести безкоштовні, а не платити такі гроші. Ні, ну з цього фонду тільки, напевно, на боротьбу з цією пандемією. Це ж, ну, люба людина, яка в здоровому глузді, скажімо так. Я не вважаю, що наше, скажімо, керівництво
здоровому глузді. До слова, поки в Україні кінематограф знаходиться в зародку, та й глядач українське кіно не особливо підтримує, принаймні копійкою. Для прикладу, бюджет фільму «Захар Беркут» склав понад 4,5 мільйони доларів, а касові збори не дотягнули і до 1,5 мільйона. Третина бюджету стрічки – це підтримка Держкіно. Фільм «Сторожова застава» став переможцем 5-ї презентації для Держкіно у 2013 році. Загальний кошторис стрічки склав 40 мільйонів 300 тисяч гривень. З них 45% профінансувало Держкіно. Це понад 18 мільйонів. А касовий збір не дотягнув і до 20 мільйонів. Через відсутність належного фінансування сьогодні в Україні страждають усі галузі. Проте навіть в Конституції записано, що життя, здоров'я і безпека людини визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю.